того зупинили. У поліції скандал через суперечку з нардепом, чи справді патрульні вимагали в нього хабар, та чи дійсно той був під дією наркотиків. Кривава вечеря. У Запоріжжі дві компанії влаштували стрілянину в ресторані. Є загиблий. Що відомо про стрільців та причини конфлікту? Урвався терпець. На Львівщині перекрили дорогу, яку ще торік мала відремонтувати польська компанія. Чому люди звинувачують українських чиновників? За кордон на щеплення. Українці активно імунізуються від ковіду в інших країнах. На яких умовах та якими вакцинами? Без ватних паличок та соломинок у ЄС більше не можна продавати одноразовий пластиковий посуд та інші вироби. Як пристосовується бізнес? Головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях в студії Катерина Лисенко. Вітаю. Хабар, наркотики та нардеп. У нас в поліції гучний скандал, який уже обіцяють розслідувати з усією суворістю. Депутат від «Слуги народу» Євген Брагар стверджує, що патрульні зупинили його та вимагали гроші, а коли відмовився, звинуватили у вживанні наркотиків. Яка версія подій у самих патрульних і чому їхні нагрудні камери нічого не записали, розбирався Олександр Васильченко. Вони поверталися з товаришем з пікніка і автівку зупинили патрульні. З цього і почалася скандальна історія з нардепом від «Слуги народу» Євгеном Брагаром. Поліцейські запідозрили депутата у вживанні наркотиків і запропонували йому пройти освідчення. І, як стверджує сам Брагар, правоохоронці натякнули, що питання можна вирішити і на місці. Інцидент після чого і набув розголосу. Був без костюму, був вдягнений, в принципі, ну як зараз. І вони мене не впізнали як народного депутата. Я про свій депутатський статус їм взагалі нічого не казав. І про це вони дізнались аж зі слів мого помічника на «Запорожця-20». Це викликало у них певну паніку та панічні дії. Вони почали панічно дзвонити та контактувати з керівництвом, що робити. Поліцейські ж стверджують, все було зовсім інакше. Народний депутат їм погрожував. 15-15 років забув про народного міліцію. Депутата, який нам погрожував під час... Я не погрожував. Я не погрожував. Як фіксували, як... Добре, надасте докази. Казав, надайте докази. Можете скласти на мене адмінпротокол. Бажаю. Я вам зараз покажу, ви не знаєте, хто я, давай під'їжджаю, строїмо. Ні, я такого не казав. Ви таке казали. Я таке казали неодноразово. Нардеп Брагар переконаний у своїй правоті, вже звернувся до ДБР з проханням розібратися. Каже, і заборонених речовин не вживав. Я вже сьогодні здав третій тест, тільки що це квартальний був тест. І, ну, вважаю, що трьох тестів вистачить, плюс один офіційний. Два тестів, результати вже є, я їх опублікував, я чистий. Хто насправді не правий і порушив закон, стане відомо за 5 днів. Тоді надійдуть офіційні результати аналізу на вміст наркотичних речовин в крові Брагаря. Патрульні поліцейські, а також їх безпосереднє керівництво відсторонене від виконання своїх службових обов'язків. Якщо поліцейські порушили закон, то відповідно вони будуть відповідати. На даний час відомо, що боді-камери у поліцейських не були вімкнені з самого початку. Це, власне, є порушення інструкції, але надалі ми будемо розбиратися і будемо збирати всю інформацію. А от активісти переконані, патрульні діяли в межах закону, адже останнім часом на дорогах почастішали випадки кермування водіями в алкогольному або наркотичному сп'янінні. Треба дивитися на все тверезо, треба дивитися, звичайно, з точки зору законодавства України. Я вважаю, що дії поліцейських в цьому випадку були правильні. П'яних за кермом не стає менше, п'яних все більше в наркотичному, в алкогольному оп'янінні. Ми бачимо, що підвищення штрафів не працює, треба підвищувати контроль на дорогах, але контроль завжди викликає затримання і викликає, звичайно, обурення суспільства. Це вже не перший скандал, в якому фігурує нардеп Євген Брагар. Минулого року він оскандалився тим, що порадив пенсіонерці продати свого собаку і сплатити вирученими коштами комуналку. Олександр Васильченко, Богдан Савруський, Сергій Єрьомінко. Подробиці телеканал «Інтер».
Вечеря зі стріляниною в елітному ресторані в центрі Запоріжжя вбили чоловіка. Спочатку між двома компаніями відвідувачів спалахнув словесний конфлікт, а далі пролунали постріли. Усе це зафіксували відеокамери, тож поліція вже знає ім'я ймовірного вбивці, хто стріляв та чому, дізнавався Сергій Бордюжа. Бійку в ресторані між двома компаніями зафільмували камери спостереження. Один із молодиків в розпал суперечки дістає зброю і стріляє в опонента. Після чого починає гамселити іншого чоловіка. При цьому зброю з рук не випускає. Далі в кадрі з'являється ще один молодик. Він з пістолета двічі цілить у стрілка, а потім тричі в іншого кривдника. Охрана прийняла всі міри, які можливі були для предотвращення неприємності. Внаслідок стрілянини загинув 30-річний чоловік. У поліції кажуть, це той, хто першим взяв у руки зброю. Іншого молодика ушпиталили до лікарні. У нього 7 вогнепальних поранень. Поступив в критичному стані. Зараз він вже екстубірован, сам дишить, сам підтримує життєві функції. Поки знаходиться в відділенні реанімації. Стрілок з місця інциденту втік. Його особу поліція вже встановила. Наразі встановлюється його місце знаходження. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. За інформацією місцевих ЗМІ, 26-річний чоловік, якого розшукує за вбивство поліція, має відношення до однієї з охоронних фірм. А сам кривавий конфлікт почався через жінку. Що ж до інших постраждалих, бо судячи з відеокамер спостереження, вони мають бути, наразі нічого не відомо. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», Запоріжжя. Черговий міст не витримав у столиці. Одна з конструкцій Берестейського шляхопроводу впала на проїжджу частину та пробила лобове скло вантажної газелі. На деякий час навіть довелося перекривати рух. Геннадій Вівденко продовжить. Черговий прикрий інцидент на столичному мосту. По обіді прямо на проїжджу частину став сипатися Берестейський шляхопровід. Одна із деталей конструкції влучили в лобове скло вантажного мікроавтобуса. Водій не постраждав, але незначні ушкодження утримав його пасажир. Кермувальник на місце викликав поліцію, а все, що сталося, зафільмував в інтернет. Пробило наскрізь. Поліція рух проспектом Перемоги в бік центру перекрила, але коли ми приїхали на місце подій, то побачили лише кілька попереджувальних знаків. На місці зустріли і комунальників, але вони ситуацію не коментують. Ми ніякої інформації не маємо. Тоді у нас, це Солом'янський район, це не Шевченківський. Що з мостом? Не знаємо, ми не відповідаємо за нього. Це не на нашу балансову територію. Попередньо впало кілька шматків огородження і посипався захисний шар бетону. У Київавтодорі вже повідомили, конструкції обстежують і найближчим часом виконують протиаварійні роботи. У подальшому передбачена масштабна реконструкція. У рамках робіт планують замінити прогонову будову і придбати колони, які встановлені на проїжджій частині проспекту. На сьогоднішній день він є один з старіших мостів, який ще до цього часу тримався. Але настав його час, як кажуть, устати. А усталість його виникла не тільки тим, що він старий, а тим, що дорога, по якій він проходить, має нерівне покриття. Це визиває безумовне його коливання, а коливання безумовно рушить конструкцію. Ось цей приклад порушення конструкції. В першу чергу, якщо б дорога була рівною, то такої вібрації не було б і міст би ще тримався і тримався. Берестейський шляхопровід відкрили більше 50 років тому. І повної реконструкції тут не було десятки років. Геннадій Вівденко, Сергій Коваль. Подробиці телеканал «Інтер». Втомилися чекати. Біля українсько-польського кордону люди перекрили трасу державного значення з єдиною вимогою, щоб її нарешті полагодили. Зробити це мали ще торік. Гроші на ремонт дала Польща, виконавець робіт, компанія з Європи, навіть асфальтний завод збудувала і застрягла у хащах української бюрократії. Чому дорога досі розбита, з'ясовувала Христина Гашенко. Кілька десятків жителів ближніх сіл перекрили дорогу державного значення Червоноград-Раваруська. Пропускають лише швидкі та автівки з дітьми.
А усе через суцільні ями та вибоїни. Це дорога державного значення до українсько-польського кордону довжиною 53 кілометри. Один напрямок. На полігоні краща дорога, як тут. Ми не вимагаємо нічого надзвичайного. Всі знають, що існує з кожної літри пального дорожній збір. А дороги нема. То за наші кошти не можна зробити дороги. Замість звичних 10 хвилин – ціла година саме. Стільки часу витрачають щодня місцеві, добираючись на роботу. Ну, то нереально по такій дорозі їздити, то убійство. То тішишся, коли маєш свобідний день, що не треба їхати. Дорогу до кордону має ремонтувати польська компанія. Вона виграла тендер ще кілька років тому. Розбиті вщент півсотні кілометрів. Європейці обіцяють відновити за ціною на 20% дешевше, ніж українські шляховики. Видаватимуть у борг, роботи коштуватимуть 31 мільйон євро. І віддавати їх Україна буде протягом 30 років під 0,15% кредиту. Міжнародні фірми будують дороги по міжнародним стандартам. Ми розуміємо, що в даному ділянці буде більше 10 мостів, ремонт мостів. Так само тих мостів, що, наприклад, є великим плюсом, тому що деколи виграють тендера, але мости відповідно не ремонтують. Поруч із розбитою дорогою поляки навіть спеціально збудували асфальтний завод та створили будмайданчик. Охорона вантажівки та гори щебеню. Сюди ще з осені дорожники звозять будматеріали на ремонт міжнародної траси. Ремонт дороги до кордону поляки мали завершити наприкінці минулого року. Втім, жодних документів для роботи досі так і не отримали. Кажуть, усе через прогалини у законодавстві. Завод вже стоїть 2 роки. Уявляєте, які витрати ми несемо, скажімо, що ми не робимо цю дорогу. Вже давно інвестор хотів звідси піти. Терміни виконання контракту на сьогоднішній день є зсунуті, скажімо, в зв'язку із, очевидно, суб'єктивними і об'єктивними причинами. Об'єктивні причини можна назвати, скажімо, це невідповідність законодавства. Місцеві активісти переконані, документів на ремонт немає, бо українські чиновники не отримали відкатів. Це шалені гроші, і тут можна добре заробити. Але є інформація, я не можу стверджувати, чи це правда, але при попередній владі хотіли взяти в субпідряд наші українські компанії, які би виконували ремонтні роботи. І тепер при цій владі також відбуваються аналогічні домовленості. Замовник – служба автомобільних доріг у Львівській області. Там пояснюють, документи ретельно перевіряли і навіть двічі надсилали у Державну архітектурно-будівельну інспекцію, що в Києві. По-перше, дуже великий проект. Там 53 кілометри дороги, 12 мостових споруд. Тому воно так трохи і затягнулося в часі. Були по кожному якомусь елементу свої зауваження, поки виправляли. І вже під час акції протесту місцеві жителі дізналися у Києві і таки затвердили документи на ремонт дороги. І вже 12 липня у ДАБІ планують погодити усім дозволи. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. 244 нових хворих. Ковідна статистика в Україні і далі стабільно низька. Одужали 419 українців. Померли від ускладнень 14. Найбільше інфікувань у Києві, на Житомирщині та Одещині. Вакцинувалися напередодні понад 24 тисячі людей. І тепер вибір препаратів для охочих щепитися буде більший. Адже в Україні зареєстрували вакцину від американської компанії Johnson & Johnson. Вона відрізняється від інших тим, що для повної імунізації достатньо однієї дози. Попри те, що вакцину Johnson & Johnson схвалили тільки зараз, багато українців її вже отримали. Адже цим препаратом часто імунізують наших заробітчан у Польщі. Українці, до речі, лідери серед іноземців, які роблять щеплення проти ковіду саме в цій країні. А от Угорщина навіть запрошує наших співгромадян на ін'єкцію. На яких умовах наших громадян вакцинують за кордоном, розкаже Олена Абрамович. Ще кілька місяців тому перші шпальти західних видань розповідали про змагання за вакцини і їх нестачу. Сьогодні ж тренд похвалитися темпами імунізації, а ще доступністю щеплень для всіх верств населення країни. І біженців, як про це розказують у Греції, і трудових мігрантів, на прикладі Польщі. До кінця червня загалом 29 212 іноземців скористалися правом вакцинуватися проти COVID-19 у Польщі. Найбільшу групу становлять громадяни України. Першу дозу вакцини або однодозову вакцину Janssen, Johnson & Johnson, отримали 10 632 громадянина України, натомість дві дози – 1 797 українців.
Для українських заробітчан та студентів у Польщі вакцинація стала широко доступною місяць тому. На початку червня щеплення іноземцям почали робити не лише у центрах вакцинації, а й прямісінько у пунктах пропуску на українсько-польському кордоні. На кордоні, де достатньо просто показати закордонний паспорт, за надання послуги беруть близько 1000 гривень. У центрах вакцинації, куди зазвичай приходять українці з посвідками на проживання, безкоштовно. Ж вакцинуватися на даний момент в будь-якому відділенні, де роблять щеплення. Просто подаєш свій ідентифікаційний код і можеш зробити щеплення сьогодні-завтра. Раніше, ну десь приблизно місяць тому назад, до 2 місяців назад, були черги для того, щоб записатися, треба було чекати приблизно коло місяця часу. Черг немає, бо практично усі охочі поляки вже щепилися. Українцям дозволили обирати будь-яку вакцину з 4 доступних: Pfizer, AstraZeneca, Moderna та Johnson & Johnson. Взялася вакцинувати іноземців і угорська влада, у першу чергу мешканців прикордонних зон. Для того, щоб щепитися в Угорщині, українцям потрібно мати паспорт та документ, який підтверджує їхнє місце проживання на Закарпатті. Люди, які живуть на Закарпатті, можуть пройти вакцинацію у певних пунктах перетину кордону і пунктах вакцинації прикордонних лікарень, куди спеціальні автобуси доставляють пасажирів від кордону. Відкрили для мігрантів можливість вакцинуватися без попереднього запису і в Австрії. У Відні центр щеплень організували на полях кінофестивалю поряд з міською ратушею. У інших містах – в торговельних центрах. Там використовують вакцину Johnson & Johnson, яку потрібно колоти лише один раз. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Вірус усе ще не перемогли. Це головний меседж зі звернення Джо Байдена до американців. Що сказав президент? Чому Білий Дім не відкрив країну для туристів з Європи? Та чому Америка зриває графік вакцинації? Дмитро Новченко розкаже про все. Виступ президента в День Незалежності – не тільки святкова формальність. У промові завжди мають бути обіцянки американцям. А що могло б бути кращим, ніж заявити, мовляв, ми і від вірусу вже незалежні. Тому багато хто очікував, що саме 4 липня Байден зніме заборону на польоти європейців до Сполучених Штатів. Такий варіант обговорювався, але у підсумку президент заявив, так, Америка відновилася після пандемії, але коронавірус все ще не перемогла. Хоча вірус і не переможений, ми знаємо це, але він більше не контролює наші життя, не паралізує нашу країну. І в наших силах зробити так, щоб він більше ніколи не зміг це зробити. Послухати промову запросили 1500 гостей, і уперше всі вони без медичних масок. Цим Білий Дім хотів підкреслити символізм події. Але оголосити про повну перемогу, як очікували, і, відповідно, зняти бан на подорожі з Європи і транзит через ЄС все ж не ризикнули. І ось чому. Від початку епідемії у США виявлено майже 34 мільйони випадків зараження. Загинули більше 600 тисяч людей. За обома цими показниками країна на першому місці в світі. А от з вакцинацією відстають. Байден поставив завдання до Дня Незалежності зробити щеплення 70% дорослого населення країни. Не вийшло. Дедлайни зірвано. На цей момент і половині населення уколи не зробили. Навіть Пентагон, де, здавалося б, дисципліна залізна, рапортує, лише трішки більше половини американських військових зробили хоча б одне щеплення. А от сотні тисяч офіцерів не вдалося вмовити провакцинуватися. За офіційними даними, 33% з майже 1,5 мільйона військових строкової служби навідріз відмовились. Але змусити чи зобов'язати у Штатах нікого не можуть. За законом вакцинація поки що є суто добровільною. І все тому, що вакцини отримали свої ліцензії за прискореною процедурою, тобто лише для екстреного застосування. Експерти кажуть, коли пройде повний цикл ліцензування, то держава зможе зобов'язувати, наприклад, військових чи держслужбовців, чи туристів, які приїжджають до Сполучених Штатів, обов'язково робити щеплення. Втім, станеться це не раніше 2023 року. Надто вже довга паперова тяганина. Тому конгресмени і вмовляють Байдена своїм указом змінити правила. Як виняток, запровадити обов'язкові щеплення. Цей крайній крок він поки відкидає і звертається до сумлінності. Дорогі американці, вакцинація – найбільш патріотичний крок, який ви можете зробити. Отже, якщо ви ще не вакцинувалися, зробіть це просто зараз. Але черг у пунктах щеплення немає. І це при тому, що на Америку насувається модифікований вірус, так званий дельта-штам.
І цей індійський варіант коронавірусу викликатиме набагато складніше захворювання, повідомив в ефірі NBC головний інфекціоніст США доктор Фаучі. За його словами, цей штам значно заразніший, тобто легше передається від людини до людини і куди більш небезпечний. Вже зараз ясно, що він більш смертоносний. Серйозніші ускладнення, складний перебіг хвороби. Частіше необхідність шпиталізації. І у багатьох випадках пацієнта все одно не врятувати. Доктор Фаучі запевняє, існуючі вакцини захищають і від індійського штаму. Тому закликає американців терміново зробити щеплення. Але скептиків все одно вистачає. І на цей момент лише 48% американців повністю вакциновані. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Євроатлантична інтеграція, протидія Північному потоку-2 та поглиблення міжнародних зв'язків. Черговий форум «Україна-30» присвятили міжнародній політиці. Президент пообіцяв затвердити єдину стратегію зовнішньополітичної діяльності, а глава МЗС оголосив конкурс на послів-дипломатів. Що буде в документі та які вимоги до кандидатів, розкаже Ксенія Барвіненко. Мир та повернення територій – це головні пріоритети нашої дипломатії і кожного посла особисто. Так, президент Володимир Зеленський розпочав свій виступ на форумі «Україна-30». За його словами, ці напрямки мають бути закріплені в єдиній стратегії зовнішньополітичної діяльності, яку Зеленський сподівається затвердити до Дня Незалежності. А наш головний національний інтерес – це мир. Не десь. А мир на нашій землі. І це моя головна мета як президента України. Чекає Зеленський і більш старанної роботи від українських дипломатів. Хоче, щоб їхня діяльність приносила економічні результати. В МЗС стверджують, щодня працюють, аби на міжнародних ринках з'являлися українські товари та послуги. Але для цього потрібні люди. Тож очільник МЗС оголосив відкритий конкурс. На 20 посад дипломатів з питань торгівлі та інвестицій в посольствах по всьому світу. МЗС відкрите для кожного, хто поділяє наші цінності. Патріотизм, професіоналізм, порядність. Говорили під час форуму і про нові міжнародні зв'язки. У планах налагодження стратегічних відносин з низкою країн – Китаєм, Японією, Індією та Бразилією. А поки президент Зеленський готується до візиту до США та Німеччини. Вони будуть говорити про ключові речі, безумовно, про безпеку, про нормандський формат, будуть говорити про Північний потік-2. Ми працюємо над тим, щоб з низки питань позиція Німеччини змінилася. Це питання чіткої, прямої підтримки Німеччиною. Європейської перспективи України, членство України в ЄС. Про євроатлантичні перспективи України на форумі говорили оптимістично. На думку президента, саміт НАТО підтвердив, що Україна буде членом Альянсу. І ми зробили достатньо, аби отримати чіткі терміни інтеграції. Я завжди кажу, що проєкти Європейського Союзу і НАТО не будуть завершеними без України. Набуття повноправного членства України в ЄС і НАТО є основоположним стратегічним пріоритетом зовнішньої політики України. Для нас це гарантія безпеки. Перш за все, безпека – пріоритет і гарантія добробуту. Прагнуть співпрацювати з Україною і в ЄС. В їхній делегації стверджують, що за 5 років, що минули після підписання угоди про асоціацію, з'явилися певні успіхи. Я не можу сказати точно, якими є оцінки ЄС та України. Ми маємо враховувати загальний процес. Наша угода дуже динамічна. Це живий документ. Мені здається, що делегація Євросоюзу має амбітні цілі розвивати стосунки з Україною в подальші роки. Зокрема, і дуже багато можливостей в сфері торгівлі. Не оминули увагою і загрози, які стоять перед усією Європою. За словами президента, одна з головних – будівництво Північного потоку-2. Тож Зеленський закликав Євросоюз зупинити будівництво газопроводу. Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». Суд по-новому. Нову інтегровану рецепцію презентували у Вишгородському райсуді. Це коли всі послуги надаватимуться в одному місці. Про переваги так званого єдиного вікна Анна Каменєва розкаже.
Суддівські квести, біганина різними кабінетами, тепер у минулому Вишгородському районному суді презентували інтегровану рецепцію, де громадянам надаватимуть різні послуги. Були відповідальні різні особи. Це канцелярія суду була кримінальні, цивільні, адміністративні. Що витрачалося час у людини на подачу таких документів? По-друге, у нас не було електронного обміну таким документами, і людина повинна була спочатку прийти в паперовому вигляді подати заяву, через деякий час прийти в подальшому ознайомитися, якщо потрібно було з ними. Зараз ми намагаємося більш оперативно в одному, на одній рецепції надати всі ці послуги, щоб люди не ходили по кабінетам і не шукали, хто ж відповідальний. Також у суді вже відремонтували зали засідань та відкрили кабінет для відвідувачів із дітьми. Чергуватимуть тут і волонтери, а громадян за цією рецепцією чекають вже завтра. Запрацювала вона в рамках проекту ЄС «Право Джастік». 650 тисяч гривень це було на цей суд. Допомога з боку нашого проєкту, як говоримо про матеріальну допомогу, суд Лозова, це також наш модельний суд. Вони запроваджують таку зінтегровану рецепцію. Халицький суд міста Львова, це наш ще інший суд, модельний суд. І ми там також вже працюємо над зінтегрованою рецепцією. Ініціатива «Модельний суд» дає результати безпосередньо для громадян України, полегшуючи доступ до судової системи. Рівень довіри суспільства до судової влади в Україні поки не дуже високий, тому можливість отримати легкий, зрозумілий доступ до суду сприяє зростанню цієї довіри. Загалом в рамках проекту міжнародні експерти співпрацюють із 7 десятками українських судів, але сподіваються, що досвід колег в реформуванні і відкритості перейматимуть інші суди. Анна Каменєва, Сергій Єрьомінко, подробиці телеканал Інтер. Один загиблий та троє поранених на Донбасі знову втрати. Противник далі обстрілює українські позиції. Сьогодні били з гранатометів та великокаліберних кулеметів. А в районі Золотого застосували ще й заборонені важкі міномети. Більше розкаже Руслан Смищук. Нерозірвані ворожі гранати на землі та міни біля окопів – це передові позиції в районі окупованого Первомайська та контрольованого Золотого. Сьогодні тут була досить потужна ворожа атака. Під ранок, виходить, почули стрільбу, почався обстріл. Було чутно, що прилітали міномети, там ВОГи, РПГ прилітали так само, бо то чути все по розривам. Добре до годину часу вони, можна сказати, навіть не закінчувалися. Перекрути – це напівсаморобний боєприпас, що дозволяє з гранатометів стріляти мінометними мінами. Міна з 82-го міномета, вона там через переходник накручується на самий стартовий механізм до РПГ, до самої ракети. Вона накручується, і вони просто через РПГ закидують її нам. Там більше осколків, набагато більше вражаюча сила. Українські позиції тут майже впритул наближені до супротивника, тож дистанція мінімальна. Ворожий обстріл може початися будь-якої хвилини. Що, власне, і стається? Це село поділене на двоє. Половина наша, половина їхня. Розділено. Ну, такі простріли з боку супротивника тут відбуваються періодично, тож краще не висовуватися. Це в них так зміна, ну, кожну третю сутку заступає. І от дві попередніх вони спокійні, тихо все, а от на третій день вони починають так інтенсивно вести вогонь. Попри щільність ворожого вогню, тут минулося без постраждалих. А от на Маріупольському напрямку ворожа міна обірвала життя українського захисника. Під час обстрілу 59-річний бойовий медик Юрій Письменний дістав осколкове поранення, несумісне з життям. Феофана, таким був позивний загиблого, у підрозділі дуже цінували та поважали. Поранення було в ліву ногу, рік назад, в Кримську. Феофан оказав мені кваліфіцированої медицинської допомоги. Кваліфіцірований офіцер, знаючи своє діло. Юрій Письменний пішов на війну спочатку медиком-волонтером, а потім підписав контракт із ЗСУ. У чоловіка залишилася дружина та двоє дітей. Із зони проведення операції об'єднаних сил Руслан Смищук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Подробиці телеканал Інтер. Кульмінація міжнародних військових навчань «Сібріз» на півдні України. Вже завтра кораблі країн-учасниць вийдуть на маневри у відкрите море, а сьогодні тривали останні приготування. Зокрема, і на головному борту навчання, американському есмінці «Рос», за процесом спостерігав Андрій Анастасов.
Ось він, головний корабель цьогорічного сібризу, есмінець зі Сполучених Штатів «Рос», 150 метрів завдовжки та безліч усілякого озброєння. Тут і 127-міліметрова гармата, і торпеди, але головна зброя – ракетні установки класу «Земля-повітря» та «Земля-земля». Тут ракетні установки типу «Томагавки», які ми використовуємо для ураження цілей на суходолі. А ось там далі установки ракет типу «Гарпун». Вони призначені для ураження інших кораблів з борту нашого есмінця. Поруч в Одеському порту з десяток іноземних кораблів. Нагадаю, цьогоріч на «Сібризі» рекордна кількість учасників – 31 країна. Ось, наприклад, патрульний корабель «Трент» Великої Британії. Він наймолодший серед міжнародної ескадри. На озброєння був поставлений лише рік тому. Тренування особового складу в нас проводиться майже безперервно. Все це для того, щоб корабель був у постійній бойовій готовності, щоб дати гідну відсіч у разі нападу. Перевірка зброї та технічного обладнання і реагування на аварійні ситуації – все це останні приготування до головної фази навчань, коли майже всі кораблі вийдуть у відкрите море. Як ви знаєте, у нас до цього часу тривала фаза злагодження сил. Ми вступили в фазу активних дій і з завтрашньої доби починається розгортання визначеного морського компоненту. Тобто в нас є з'єднання кораблів, які умовно обороняються, і ми відпрацьовуємо елементи – протиповітряна оборона, протичовнова оборона, операції з догляду суден-порушників. Оглядати порушників сьогодні тренувалися українські морські спецпризначенці. За легендою, терористи захопили на судні заручників. Перша група під водою приховано підходить та встановлює штурмовий трап та подає сигнал димовою шашкою. Вже друга група штурмова, яка знаходиться на катері, бачить сигнал димовий. І по цьому сигналу до того борта, з лівого або правого борту, підходить до судна і здійснює вже абордажні дії. За всіма цими тренуваннями уважно стежать ментори, спостерігачі та інструктори навчань. Свої оцінки вони зроблять вже по завершенні маневрів наприкінці тижня. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. В Одесі та Криму гостуються від потужної зливи. На півострові найбільше постраждав Бахчисарайський район. За кілька годин там випали 2-місячні норми опадів. Потоку води зносили автомобілі та навіть будинки. Одна жінка загинула, ще одна жінка зникла безвісти. Евакуювали близько 200 людей. Затопило і Ялту, а опісля дощі накрили Одещину. Негода була не такою потужною, як у Криму. Однак кілька вулиць міста теж перетворилися на річки. Довелося обмежити рух електротранспорту. У Южному затопило відділок поліції, а у кількох селах – людські подвір'я. Збитків іще не підрахували, а рятувальники вже оголосили нове штурмове попередження на півдні, сході та в центрі України. Вільна, але нерівна торгівля. Що Київ пропонує змінити в угоді про асоціацію з ЄС? Про це після реклами дочекайтеся. Розквитатися з медиками по зарплатним боргам вимагають від президента і уряду «Жінки за мир». Ситуацію в медицині учасниці національної платформи обговорювали у Харкові. Кажуть, медики в Україні і так на вагу золота, а затримки з фінансуванням лише спонукають лікарів та медсестер виїжджати на заробітки за кордон. НСЗУ з декабря місяця паралізують виплати. І от за июнь місяць заробітна плата врачам ще не виплачена. Тому що кожен день і медсестри, і врачі звільняються, уїжджають з країни. Тому наші требування к НСЗУ – пересмотреть розрахунок пакетів, які вони дали, і вже рік з апреля минулого року їх не індексували, і виплатити всі борги, і ввести режим ежемесячного своєчасного фінансування. І, звісно, потрібно пересматривати заробітну плату врачів. Медична місія у серпні на базі Дніпровської обласної дитячої лікарні. Американські лікарі спільно з українськими проведуть 35 унікальних операцій. Зосередяться на ортопедичних проблемах та післяопікових травмах. Попередній огляд та консультації пацієнтів та хірургів проходитимуть у режимі онлайн. Запис на лікування вже стартував. Уже в 12 сентября
нам приедет очень серьезная представительная делегация из Соединенных Штатов Америки во главе с Геннадием, который будет оказывать медицинскую помощь нашим деткам, деткам со всей Украины. И поэтому очень большая просьба максимально осветить сегодняшнее событие, для того, чтобы об этом узнала вся страна и для того, чтобы наши маленькие пациенты со всей страны смогли воспользоваться этим уникальным шансом. Будут подбираться дети, у которых имеются деформации крупных суставов после ортопедических операций. Я хотел бы уточнить еще, что все дети будут прооперированы абсолютно бесплатно в рамках этого проекта. 5 років нерівності. Українські виробники закликають переглянути угоду про зону вільної торгівлі з Євросоюзом. І тут Києву справді є про що поговорити з Брюсселем, підтверджують в українському уряді. Чому наші товари не поспішають викладати на полиці європейських магазинів та як це можна змінити, поцікавилася Олена Логінова. В зоні вільної торгівлі з ЄС 5 років. І за цей час наш експорт до Євросоюзу зріс майже вдвічі. Продаємо сільгоспродукцію, чорні метали, хімію, сировину і запчастини. Утім, експерти наголошують, не так все райдужно. Україна по факту у торгівлі з ЄС має нерівні умови. Ми більше експортуємо сировину, а не готову продукцію. І від цього втрачаємо. Тож фахівці зауважують, зараз саме час переглянути умови угоди. Вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом по факту немає. Є мізерні квоти на поставку української сільськогосподарської продукції до країн Євросоюзу. Є субсидіювання Євросоюзом своїх виробників м'ясної і молочної промисловості, і вони вже наносять відверту шкоду українським аналогічним виробникам на нашому внутрішньому ринку. Євросоюз застосовує до України дуже жорстку систему торгівельних обмежень, наприклад, по металопродукції. Квоти, мита, торговельні обмеження. Всі ці бар'єри створює Євросоюз, і їх стає дедалі більше, зазначають українські виробники і наводять дані свого дослідження. Об'єми торгівлі з Європейським Союзом зросли, але в структурі експорту, на жаль, ми програли. Ми туди поставляємо сировину, як правило, сільхозвиробництво, або руду, метал, соняшникову олію. А в Україну ми закупляємо високотехнологічну продукцію, і питання в тому, що в цій продукції якраз і знаходяться робочі місця. Тому ми будемо вимагати від уряду, і добре, що Комітет Верховної Ради цю позицію нашу почув, ми маємо захищати національні економічні інтереси, ми маємо говорити про те, щоб квоти пішли в минуле. Раз зона вільної торгівлі, значить, ми має бути вільна торгівля. А ще треба, наголошують у Федерації роботодавців, захистити українського виробника. Оскільки Україна відкрила для іноземців свої ринки, наші промисловці не спроможні витримати таку конкуренцію. Імпорт з ЄС на рівні 40%, у той час, коли в ЄС аналогічний показник лише 5-8%. Границя України для товарів і з ЄС, і з Азіатського Союзу відкрита, а експорт із України в ті регіони закрыт. Соответственно, украинский производитель находится в неравных условиях доступа на рынок ЕС, чем европейский производитель на рынок Украины. Вот в это и есть ключевой вопрос защиты национального производителя. В уряді ж запевняють, при перегляді умов угоди про асоціацію з ЄС наполягатимуть на впровадженні промислового безвізу. На сьогоднішній день це буде стосуватися всього там механічного, немеханічного обладнання, яке в нас використовується, машинобудування фактично в Україні. Просто це буде такий знак якості, що воно європейської якості. От і це означає, відповідно, це збільшує привабливість української продукції на ринку Європейського Союзу. І навіть якщо умови переглянуть з вигодою для України, на їх реалізацію піде не один рік, попереджають експерти. І бажано, аби на цей час українського виробника підтримала держава. Олена Логінова, Євген Камінський, подробиці, телеканал Інтер. Розкрадали ліс під прикриттям пожеж. У ДБР викрали махінації з продажу деревини на понад 2 мільйони гривень. Йдеться про минулорічні лісові пожежі на Луганщині. Слідчі з'ясували, що колишні місцеві посадовці продавали державну деревину за заниженими цінами. У документах писали, що лісоматеріал пошкоджений унаслідок вогню, хоча насправді дерева були нормальної якості. Організував злочинну групу підприємець, який раніше входив до владних структур. До групи також входили діючі та колишні посадовці Сєвєродонецького, Новоайдарського держпідприємств та Луганського обласного управління лісового та мисливського господарства.
У разі доведення вини їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 6 років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років зі штрафом. 6-річницю святкує Нацполіція. І символічно сьогодні у Національній академії внутрішніх справ відбувся випуск курсантів. Майже 600 лейтенантів та лейтенанток невдовзі стануть слідчими, криміналістами та оперативними співробітниками. Тарас Пилипець повернувся зі свята. 588 вчорашніх курсантів, від сьогодні вже офіцери. Нинішнє свято для академії потрійне. 100-річчя закладу, День Національної поліції та ще й випускний. Ці емоції навіть неможливо передати словами, так як саме випуск випав на 100 років академії. Чесно, знаєте, я не була дуже задоволена те, що я тут навчаюся всі роки, але зараз я розумію, який це кайф. Пишаються випускниками і їхні родичі. Дуже швидко пролетіли ці роки, але вже починається доросле життя, де будуть боротися за безпеку України. А боротися доведеться часто, ризикуючи життям. Про це нагадав президент Володимир Зеленський. За його словами, сучасна українська поліція має довести, що служити і захищати – це не просто гасло. Щодня українська поліція має активно протидіяти злочинності, допомагати людям, а найголовніше – зміцнювати рівень довіри українського суспільства. Всі громадяни нашої держави мають відчувати, що різниця між міліцією та поліцією не у назві, а у принципах. Не обіцяв легкої роботи очільник МВС Арсен Аваков. Каже, люди потребують допомоги постійно, тож поліція не має відпусток, свят та вихідних. Це робота кожного дня та відповідь на кожен виклик часу і суспільства. Поліція забезпечує правопорядок під час виборів та святкових заходів. Працює в прифронтовій зоні та в районах стихійного лиха. А останнім часом ще й залучена до заходів до подолання пандемії коронавірусу. Після офіцери за традицією прокрокували плацом академії та підкинули угору монетки на щастя. Закінчили церемонію показовим виступом спецпризначенців. За легендою, злочинці захопили заручників, а курд мав їх нейтралізувати. Завдання виконали. Тарас Пилипець, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Ніяких селфі з зірками спорту та обов'язковий доказ ковід-безпеки. На Лондоні триває найстаріший турнір великого тенісу «Вімблдон». Як проходять змагання за новими карантинними правилами та які успіхи демонструють українські спортсмени, розкаже Світлана Чернецька із британської столиці. Цієї події чекали 2 роки. У 2020-му змагання скасували через ковід. Цього разу вони стали можливі лише завдяки жорстким карантинним правилам. Зокрема, усі працівники турніру щодня проходять тестування на коронавірус. А глядачів допускають на корти лише з доказом подвійної вакцинації або негативним тестом на ковід. А ще вболівальникам категорично заборонили просити автографи та фотографуватися із зірками спорту. Люди готові на все, аби потрапити сюди. Насамперед, щоб відчути атмосферу. Її не порівняти з жодним іншим турніром. Я був на багатьох інших змаганнях за кордоном, зокрема на Ролан-Гаросі, але тут все інакше. Це наче релігія. Вімблдон дійсно унікальний чемпіонат. Тут мало що змінилося за майже 150-річну історію. Тенісистам так само забороняється виступати в будь-якому кольорі, окрім білого. Солодким символом турніру незмінно залишається полуниця з вершками, а у королівській ложі запросто може з'явитися сама її величність чи хтось із нащадків. Щоправда, цього року овації публіки зірвала не особа голубої крові, а виробниця вакцини проти коронавірусу. На цих трав'яних кортах продовжує творитися історія. Найнесподіванішим відкриттям турніру стала ось ця 18-річна британка. Лише 2 місяці тому вона складала випускні іспити в школі, а нині впевнено переграє досвідчених суперників. Британський теніс отримав нову зірку – 18-річна Емма Радукану. А от для легенди спорту Серени Вільямс це змагання закінчилося вже в першому колі. Семиразова чемпіонка Вімблдону послизнулася на корті і так і не змогла поновити гру.
Україна на Вімблдоні теж представлена. В основну сітку потрапили одразу 4 тенісистки. Найбільші надії покладали на Еліну Світоліну. Вона п'ята ракетка світу та найуспішніша спортсменка в історії українського тенісу. І перше коло Світоліна пройшла на відмінно. Перемогла дуже непросту суперницю Алісон Ван Ейнтвак з Бельгії. Я була готова до того, що гра буде важкою. Вона дуже добре б'є по м'ячу. І перший сет був трохи нервовим. Але ми обоє відчували тиск, адже це дуже особливе відчуття – грати на центральному корті і показати все, на що ти здатний. Але в другому колі Світоліній не пощастило. Вона програла полячці Магді Лінет та покинула турнір. Так само в другому колі вибула українка Марта Косюк, а Катерина Козлова – в першому. А от у чоловічому розряді українців немає. Сергій Стаховський та Ілля Марченко кваліфікацію не пройшли. Сьогодні вся увага українських вболівальників прикута до четвертого корту. Там грають юніори Сабіна Зейналова і В'ячеслав Белінський. І в змішаній парі виступає Людмила Кіченок. Вона пройшла до другого кола турніру. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.